а на полі сівба. Тільки сіють тут кров'ю, не зерном, наркотою заливши тіла, як і вулики вух. Дике поле дрижить, руки склавши на грудях, не вмерти. Скрізь удари гарматні, воно ж зобов'язане жить пшеницями, птахами у щебіт і оркестрами коників, травами ніжит. А бій іде навкрізь кожного, невідь над глумом резонує з вічністю, що і живе, і неживе воз'єдинює струм. А на полі сівба.